Нам тут радісно повідомили, що Україна виконала усі необхідні кроки для початку переговорів про вступ до ЄС. І мають вони розпочатися вже до кінця цього місяця. Але є нюанс. Там же ж відбулися вибори до Європарламенту, а результати вдарили по ЄС як цунамі, залишивши після себе звалені уряди та нестабільні політичні ландшафти. І це тільки початок. Адже у вересні там переобиратиметься Рада Європи. Ось про цей ідеальний політичний шторм із землетрусом, його сенси та наслідки. Слідки сьогодні і поговоримо. Нам же ж американських перегонів, від яких вже усі гикавка замало було, от вам ще й європейські. Отже, поїхали. Здавалося б, що нам той Європарламент? Ось коли вступимо до ЄС, тоді і перейматимось. Насправді ні. Про його роль та післявиборчий розклад сил буде далі, а прямо зараз наведу вам один яскравий приклад. У січні цього року журналісти-розслідувачі викрили на співпраці з ФСБ євродепутатку від Латвії Тетяну Жданок. Ми про неї теж детально розповідали. І ось через півроку з того розслідування на поверхню випливли нові подробиці діяльності цієї Жданок. Виявилось, в січні 2014 року, у розпал Майдану, коли Європарламент спрямував до Києва свою делегацію, у її складі була і Тетяна Жданок. Зустрічалась і з Януковичем, і з українськими опозиційними силами. Втім, за підсумками поїздки, вона надіслала звіт геть не до Європарламенту, а до свого куратора з п'ятої служби ФСБ Сергія Бельтюкова. Журналісти отримали доступ до того звіту, і ось що євродепутатка писала до Москви. Янукович занадто хитрий, щоб його можна було розкусити під час півторагодинної бесіди, але таке відчуття, що він готовий на силовий сценарій. З іншого боку, деякі спостерігачі схиляються до того, що Янукович дуже скоро підпише договір з ЄС, здобувши з усіх боків максимум бонусів. Вже за два тижні після цього листа Кремль надіслав до Києва власну делегацію на чолі з керівником п'ятої служби ФСБ Сергієм Бесєдою. Скільки крові було далі, ми з вами знаємо. Медика! Далі цю Жданок російські спецслужби використали після подій у будинку профспілок 2 травня в Одесі. Вже в червні 14-го вона завзято організувала в стінах Європарламенту фотовиставку, присвячену геноциду росіян в Україні в цілому і в Одесі, зокрема. А ми потім дивуємось, ну як так? Ну що ще тим європейцям не ясно і чому для них не все так однозначно з війною? В тому числі і через ось таких Жданок. Вона ж нібито була своєю, така ж євродепутатка з країни, члени Євросоюзу та НАТО. Зараз в Латвії щодо неї триває слідство. І, звісно, на її кар'єрі дипломатки поставлений жирний хрест. Але я впевнена, якщо б її листування з ФСБшними кураторами не стало публічним надбанням, вона б і на цих виборах намагалася пролізти до Європарламенту. Якщо дуже спрощено та формально пояснювати складну ієрархію інституцій, то Європарламент посідає лише третю сходинку, на першому місці за впливовістю Європейська комісія, на другому – Європейська Рада. Євродепутати, яких у складі парламенту 720, на них покладена відповідальність редагувати та затверджувати закони, які написані вищими органами. До того ж, саме вони голосують за президента Євросоюзу, а потім можуть і влаштувати вечірки з вотумом недовіри, якщо дуже захочеться. Ну і головне, саме Європарламент схвалює бюджет всього ЄС. Це величезна купа грошей, яка йде на всілякі проєкти від досліджень до сільського господарства. До слова, мільярдна допомога Україні без згоди євродепутатів була б неможливою. Європарламент – це єдиний орган ЄС, який безпосередньо обирається громадянами. Це робить його більш демократичним та підзвітним, ніж інші установи.
А ще депутати Європарламенту отримують доволі непогану зарплату. 2023 року вона становила близько 10 тисяч євро на місяць. Але бачите, таким, як згадана на початку Жданок, на життя буття не вистачало. Треба ж було продати ще й залишки душі та репутації ФСБ. Загалом вибори до Європейського парламенту – це найбільше у світі транснаціональне голосування. Цьогорічні його підсумки політологи вже охрестили правим поворотом всієї Європи. Мовляв, це початок кінця єдності, толерантності та демократії, адже праворадикальні партії – це пронаціоналізм, розмежування один від одного та антиіммігрантську політику. Про правих з лівими, популістів, центристів та демократів ми ще поговоримо, а поки що процитую, подумки перед цим перехрестившись, спікера Ради Федерації Валентину Матвієнко. Те, що на загальноєвропейських парламентських виборах глави найбільших країн Старого світу Макрон і Шольц зазнали нищівної поразки зі своїми партіями, ще раз підтверджує їхню неспроможність і як національних, і як європейських політиків. Чого в Кремлі так зловтішаються, зрозуміло. В них давно всі коментарі зводяться до відомого принципу Мао Цзедуна – чим гірше, тим краще. Китайського керманича, чи як його називають, кормчого, я згадала не випадково. До речі, Мао був єдиним правителем КНР з офіційним титулом – кормчий. Але з 2021 року ці ж погони начепив на себе і Сі Цзіньпін. І він вже третій рік в тих таких китайських ЗМІ так і називається. Але поки що, правда, без обов'язково неподільного прикметника великий. Може, вся справа саме в цій недооціненій величності? Ну, от якби Сі був великим кормчим, невже він міг би програти торговельну війну в Франції та Німеччині, де, на думку Матвієнко, все летить в прірву через вибори до Європарламенту? Звісно, ні. А от коли ти простий кормчий, то що ж, доводиться. Річ у тім, що 12 червня Єврокомісія через майже рік всіляких обрахунків, перевірок та консультацій оголосила про запровадження з 4 липня цього року мита на імпорт китайських електромобілів до 38,1%. Китайська торгова палата в ЄС вже висловила свій шок, глибоке розчарування і глибоке незадоволення цим протекціоністським заходом та засудила антисубсидійне розслідування як полювання на відьом. Заради помсти Пекін веде своє розслідування щодо європейських виробників алкогольних напоїв і погрожує відплатою фермерам і літакобудівним компаніям з Євросоюзу. Тепер цікаво, а що вигадують у Сі Цзіньпіна у відповідь на нове попередження Великої сімки китайським банкам, аби вони припинили допомагати Росії ухилятися від західних санкцій. У цій історії з запровадженням мита на китайські електромобілі головну скрипку зіграла саме Франція. Бо саме Париж наполягав на високих митних ставках минулого року і переконав Єврокомісію розпочати розслідування. А пам'ятаєте, скільки припущень було щодо зустрічі Еммануеля Макрона та Сі Цзіньпіна цієї весни? Ще невеликого, але вже кормчого, тоді кілька днів вигулювали Парижем та возили до автентичного селища у гори. Після новини про мита остаточно стає зрозумілим, що зусилля були марними, адже домовитись з китайським лідером так і не вдалося, тому ось йому рахунок. Так само ва-банк пішов Макрон і у внутрішній політиці. Щойно стало відомо, що правопопулістське національне об'єднання Марін Ле Пен виграло вибори до Європарламенту, французький президент розпустив нижню палату свого національного парламенту і призначив дострокові перегони. При цьому Макрон особисто не ризикує нічим, тому що президент та уряд обираються окремо. Зрозуміло, що він сподівається на реванш своєї політсили.
І цей розрахунок має підстави, тому що французьке виборче законодавство дозволяє ігнорувати думку абсолютної більшості у зв'язку з особливостями нарізки округів, особливостями розрахунку тощо. У найгіршому варіанті розвитку подій Макрон залишиться з опозиційним парламентом, але свою посаду не втратить. А от з просуванням в Брюсселі свого бачення європейської політики французькому президентові тепер справді буде складніше. Адже партія Марін Ле Пен відтепер провідна ультраправа сила в Європарламенті. І тут цікаво, що зараз Марін Ле Пен виконує насправді надзавдання. І крок за кроком робить так, щоб її партію ніхто не асоціював з Національним фронтом та з її батьком Жан-Марі Ле Пеном. Заради цього вона і ввела нову постать в керівництво – 28-річного Жордана Барделу. Ця нова зірка французької політики претендувати на крісло президента ще не може. Там є єдиний партійний кандидат – сама Ле Пен. Але хто знає, чого захоче Барделе, коли трохи підросте. Своїм прихильникам він вже заявив, що Макрону країна винесла свій вирок і апеляції немає. Ле Пен додала: «Ми готові взяти владу, якщо французи нададуть нам довіру». Своєю чергою Еммануель Макрон називає її партію ультраправою і закликає до союзу проти неї. Ле Пен всіляко наголошує, що нічого ультраправого в ній немає. А навіть якщо і було, то давно і неправда. А що ж було? Приміром, 2014-го – поїздка до Криму та підтримка анексії. 2017-го року був кредит на 9 мільйонів євро від першого чесько-російського банку, який має тісні зв'язки з Кремлем. Цей кредит використали для фінансування її президентської кампанії. 2022 року ще була зустріч з Путіним у Москві. Тоді Ле Пен заявила, що зустріч пройшла дуже добре і що вони обговорювали низку питань, що становлять спільний інтерес. Щоправда, тепер, коли велика війна в Європі палає вже третій рік, вона заговорила, що не підтримує політику Путіна в Україні. І щоб двічі не вставати, додам, що 30 вересня у кримінальному суді Парижа розпочнеться процес над Марін Ле Пен та її батьком, відвертим ксенофобом та антисемітом, 95-річним Жан-Марі Ле Пеном. Їх підозрюють у розтраті європейських коштів через зловживання системою виплат з коштів ЄС за роботу помічників депутатів Європарламенту в період з 2004 по 2016 роки. Результати виборів до Європарламенту саме у великих країнах Євросоюзу викликають надувагу не лише через те, що вони заміряють, так би мовити, середню температуру по лікарні, а ще й тому, що від цих країн до Страсбурга відправляється найбільша кількість депутатів. Там же ж діє квотний принцип, що розраховується пропорційно до чисельності населення. Таким чином, від Франції та Німеччини євродепутатів буде найбільше – 81 та 96 відповідно. Отже, кілька слів про тих, кого ж обрали німці. Одразу скажу, що попри погані результати для партії Олафа Шольца, питання про дочасні вибори в Німеччині зараз не розглядається. Його СДНП до Європарламенту заходить з третьої сходинки. На другій опинилася ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». І ще ці євровибори стали першими, в яких взяв участь альянс проросійської ліворадикалки Сари Вагенкнехт. І свої 6 мандатів вона отримала. Нібито небагато, але повірте, головного болю від цієї Сари та її прибічників побільшає що в Ізраїлю, що в Україні. Вагенкнехт відома із своїм порівнянням ізраїльської політики з політикою нацистів та захистом дій Кремля в Україні. До того ж, вона регулярно та завзято просуває улюблену путінську тезу про недопустимість розширення НАТО на Схід і закликає німців взагалі вийти з альянсу. Окрім неприємностей з виборами, Олафу Шольцу зараз доводиться розхльобувати ще й скандал з колишньою канцлеркою Ангелою Меркель.
Видання Handelsblatt опублікувало величезну статтю, яку, здається, процитували всі впливові світові медіа. А німецькі журналісти просто отримали доступ до закритих документів газогону «Північний потік-2» і не стали мовчати. Виявилось, що Ангела Меркель перед своєю відставкою наприкінці 2021 року підозрювала Росію в намірі обмежити постачання газу до Європи, але свідомо приховала цю інформацію. Такий висновок зроблений на підставі знайденого звіту чиновника з Міністерства економіки. Той підкреслив, що газосховища, які належать «Газпрому» в Німеччині, всупереч досвіду всіх останніх років, були майже порожні. Автор службової записки також писав, що Кремль використовує скорочення поставок газу до Європи, аби змусити Німеччину швидше запустити газогін, навіть якщо він не пройде всі перевірки безпеки. Потім цей документ отримав міністр економіки, а також близький соратник Меркель Петер Альтмаєр. Тоді він поінформував про це і саму Меркель, і уряд. Втім, у фрау в той час сталося якесь різке погіршення зору. І в жовтні 2021 року Меркель публічно заявила, що не бачить жодних ознак того, що Росія скорочує постачання газу до Європи. От що то було? Свідомий саботаж попередження, безпорадність перед тиском Путіна, чи вона просто недооцінила загрозу? Це вже на совісті екс-канцлерки, але бачите, які наслідки того політичного покеру маємо зараз. Щоправда, в німецького енергетичного концерну «Юніпер», власником якого з 22-го року є уряд Німеччини, справи зараз потроху виправляються. Як повідомили в компанії, на початку червня міжнародний арбітраж у Стокгольмі задовольнив позов концерну до «Газпрому» про виплату компенсації на суму понад 13 мільярдів євро за припинення постачання газу до Німеччини і порушення газових контрактів. То що виходить, Меркель марно все приховувала? І можна було не боятись путінського «Газпрому» і просто звертатись до суду, а не грати за правилами Кремля? Питання, звісно, в порожнечу. І доводиться лише констатувати, як виглядає відсутність політичної волі на історичному проміжку, що і призводить потім до трагічних наслідків. А тепер давайте все ж дорахуємо, скільки поціновувачів російського газу та війни тепер опинилось в Європарламенті. Загалом ультраправий та ультралівий крен Європарламенту до 2029 року тепер виглядатиме наступним чином. І умовна коаліція Путіна, тобто партії, які виступають проти підтримки України, отримують приблизно 150 мандатів. Найвагоміше з них – французьке національне об'єднання Марін Ле Пен – 30 місць. Альтернатива для Німеччини – 15. Угорський Фідес – 10. До речі, для Віктора Орбана це найгірший за останні роки результат. Нескорена Франція – 9, Італійська Ліга – 8, по 6 місць буде в німецького альянсу Сари Вагенкнехт, австрійської партії Свободи, польської конфедерації, альянсу за союз румунів та нідерландської партії Свободи. Ще по 5 мандатів отримують Соціал-демократична партія Австрії та словацький Курс соціальна демократія. Тобто цією кількістю, нагадаю, в Європарламенті загалом 720 депутатів, всі ці так чи інакше пов'язані з Кремлем політсили поставити під сумнів європейський консенсус щодо російської агресії не зможуть. А от виступів на користь Кремля та проросійських акцій у Європарламенті буде хоч греблю гати, можна не сумніватись. Ну ось такі справи на сьогодні. На цьому в мене все. Бережіть себе. Побачимось.